Масштабні проблеми в енергетиці. Уряд, що закликає співгромадян заощаджувати електроенергію, а владу столиці виключити освітлення вулиць. І це все не про Україну. Сьогодні поговоримо про дружню нам Молдову, яка має подібні проблеми, а головне – це проблеми, викликані діями Росії. Русні. Так. Ну що ж, поговоримо про Молдову та русню. Мене звати Юрій Панченко. А я Сергій Сидоренко. Ми обидва є редакторами «Європейської правди». І зараз розкажемо вам про те, як, по суті, Кремль, отримавши майже поразку в Україні, або дорогою до поразки в Україні, починає качати Молдову. Точніше, вже не починає, він продовжує, бо це тривалий процес. Маю сказати, що Сергій є автором багатьох статей по Молдові і є експертом в цьому питанні та в питаннях молдовського вина. Але сьогодні про енергетику. Отже, що трапилося? Ну, по суті, найголовніша новина, а це те, що Молдові виключили газ наполовину. Тобто, як, не будете брати, відключимо газ. Так і Кремль від 1 листопада оголосив, якщо ви нас не любите, ми відключаємо вам 49% постачань газу. Тобто, поставили 51% від того, що є потребами, тобто, від того, що було погоджено за контрактом. І найголовніше, що це от постачається на обидва береги Дністра, тобто на власне підконтрольну Кишиневу частину Молдови і на підконтрольну самому Газпрому частину. І от із цієї половина йде на маленьке Придністров'я, а половина на всю більшу частину Молдови. Тобто там зараз реально з газом буде капець. Його не буде. Я уточню, якщо цей газ йде через територію самопроголошеного Придністров'я, і досі вважалося, що Газпром не піде на відключення, тому що все ж таки треба підтримувати своїх сепаратистів, то... Саграждан. То в такому випадку, чи не означає це, що Молдова не отримає нічого, бо Тираспіль просто буде забирати собі весь обсяг газу? Ну, ми не бачили ще, тобто не тільки ми, взагалі такої ситуації ще досі не було ніколи в Молдові, тому ми можемо лише прогнозувати, але нібито зараз виглядає так, що є домовленість, що все-таки віддадуть свою половину, половину від половини для Молдови. І тут важливий момент. Якраз Придністров'я майже не постраждає. Тобто все це продумано так, щоб величезна криза була саме у Молдові. Тобто, поясню, у Придністров'ї основний або один з двох основних споживачів газу, одне це населення, тим більше зараз, коли вже почався... ЖКХ. У них почався вже опалювальний сезон, все хорошо. У них взагалі, навіть, це дуже цікавий момент. У Придністров'ї, в цьому сепаратистському анклаві, де є дуже багато квартирних будинків, 9, навіть там 16 поверхівки, 5 поверхівки старих проєктів, вони просто не утеплені. От у нас навіть нещодавно ми їздили там нелегалами туди знімати, і це таке враження, ти ходиш як по українських містах 90-х, де немає взагалі утеплення. А навіщо? А тому що воно їм не потрібно, їм економити було не потрібно. Так от, один із споживачів – це житлово-комунальне господарство, а другий величезний споживач – це так звана молдовська ДРЕС. Тобто ДРЕС – це державна районна електростанція. Ну, реально, це ТЕЦ, яка розташована на півдні оцього Придністров'я, і яка є основним постачальником електроенергії у Молдову, у підконтрольну Молдову. Тобто вона бере російський газ, палить його, бере безкоштовно, палить його, виробляє електроенергію і продає за гроші цю електроенергію Молдові. Непогана схема. Так от, найголовніше, що зараз, немає у нас, газу мало, тому вони, Придністров'я, перестають палити газ і перестають постачати електроенергію Молдові. І вже оголосили, подивимося, звичайно, як вони дотримуються цього, але вони попередили Кишинів, що все, ми не підписуємо з вами договору про постачання електроенергії, і ви сидите без електроенергії взагалі. І це, одночасно два таких енергетичних удари. Відрізаємо половину газу,
навіть, по суті, більше половини, якщо ми говоримо про підконтрольну уряду, частину Молдови, і відрізаємо вам електроенергію. І вчора уряд Молдови почав щось із цим робити, і по електроенергії вони знайшли постачання. Ну, у Молдови, як у нас, умовно, великий друг Польща, у них іще більший друг – це Румунія. І Румунія вже пообіцяла, я так розумію, сьогодні вже швидше все постачання йде звідти, електроенергію в обсязі, ну десь, скажімо, відсотків 60 від того, що Молдові потрібно. Тобто там все одно величезний дефіцит, я не знаю, як вони взагалі будуть зводити цей баланс, тобто у них швидше за все, ну або з високою ймовірністю почнуться відключення. І при цьому Румунія погодилася продати ще й по відносно невисокій ціні, тобто там приблизно вдвічі дешевше, ніж спотова ціна електроенергії на європейському ринку. Тобто поки що Молдова вижила. Як довго це буде триватиме і чи це не зміниться, не ясно, тому що такого енергетичного шантажу з боку Росії загалом, тобто і Газпрому, ну і в принципі російської влади, поки що ніколи не було. А Кишинов готувався до подібних сценаріїв? Там була якась диверсифікація? Чи все стало просто сюрпризом? Кишинів пожинає плоди того, що протягом 30 років вони жували соплі і нічого не робили. І зараз лише нинішній уряд, ну тобто уряд Наталії Гавриліці під президентом Майєю Санди, вони тільки зараз почали реально до цієї диверсифікації готуватися. Вони, власне, зробили, щоб була можливість імпорту електроенергії з Румунії, бо досі цього технічно не було. На щастя, у них є вже ще за попереднього уряду, бо там Санду теж, до речі, і раніше була прем'єром, зробили газопровід із Румунії через Унгену. Ну, тобто, в принципі, зараз диверсифікація починається. А от хто готувався цими вихідними до цього, до відключення, ще не знаючи про це, дуже активно готувалася так звана молдовська опозиція. От я якраз хотів сказати, напевно, Росія буде стверджувати, що тут ніякої політики немає, just business, але ми чудово розуміємо, що це має суто політичні причини, потрібно валити проєвропейський уряд. Я вгадав? Да, абсолютно, абсолютно так. Причому у Молдові вже була готова така політична інфраструктура, щоб почати валити. І я чекаю, як, ну, мені, звичайно, сумно спостерігати за цим, але як з політичної, політтехнологічної точки зору цікаво, як Росія починає діяти. І вона дуже ефективно діє. Цими вихідними у Кишневі пройшов реально небаченого розміру мітинг. Ну, окей, ну не те, що зовсім не бачено. Були масові мітинги, але останнім часом не було. Тим більше цікаво, що цей мітинг зібрала абсолютно дискредитована, пов'язана з корупційними скандалами партія ШОР. Я не чекав, що вона зможе зібрати настільки масовий мітинг. Але, ну, якимось чином, не можу сказати, що стало основною причиною. Ну, все-таки люди... Хтось вийшов за гроші, було видно, що там були платні провокатори, які навіть по відео, видно, як вони починали там битися з поліцією. Китатися яйцями. Китатися яйцями, да. Тобто вони йшли, власне, туди, щоб заряджати. Але при цьому за ними був багатотисячний натовп. Просто, мабуть, люди прийшли через те, що все дорожче, у світі все дорожче. Дорожча електроенергія, ніхто не розуміє, що буде з газом, там і так далі. Газпром вже давно погрожував почати різати газ і починав ще це робити раніше. Тобто вони підготували як суспільний ґрунт до цього, і от зараз вийшло в НАТО для того, щоб вимагати дострокових парламентських виборів, відставки президента, ну тобто все-все-все. Поліція не пустила цю демонстрацію до органів влади, перекрила. Це було недемократично, але, мабуть, з технологічної точки зору це було правильно. Тим більше, що цікавий момент. Як ти думаєш, хто фінансує це? Ну, якось є одна догадка. Так, да, одна країна. Да. Це правда. Ця догадка правильна. А є докази? Є докази, так. Да. Хто на це дає гроші, на ці мітинги дає гроші, типу, як інструмент Москви? Ну, ми ж розуміємо, що йдеться знову ж таки про Росню. От інструментом Москви став такий собі
бізнесмен, олігарх Ілан Шор. Оце цікавий момент. Досі любимою жіною Кремля був екс-президент Ігор Додон. Можливо, пам'ятаєте такого, з яким Київ не спілкувався від слова взагалі. А тепер нібито Додон вже в опалі? Да, це цікавий момент. Давай я до нього обіцяємо вам, що ми розкажемо дуже прикольне про те, як Кремль шукає любимою жену у Молдові. Бо це цікаво, тому що я думаю, що вони будуть цей сценарій робити і в інших країнах, але точно не в Україні. В Україні Кремлю любимою жену вже не знайти. Але я вас прошу також підпишіться на наш канал, лайкніть це відео для того, щоб його побачило більше глядачів. А зараз я розкажу, що було власне з фінансуванням. Отже, Ілан Шор, ну не будемо вдаватися, він корупціонер, він крадіє мільярда євро, людина, на якій клейма нема де ставити, є там судовий вирок, ну, в общем, все плохо, але він при цьому втік з Молдови, живе в Ізраїлі, бо у нього ізраїльський паспорт, але він депутат парламенту Молдови і глава партії свого імені. Нещодавно накрили типа конспіративну квартиру, де зберігалися гроші для роздачі майданарбайтерам. Там, ну, такі кульки з грошима, так, ну, от таке, ух, совок, як не совок, а 90, ну, бандитське от таке, от все. В общем, тоді накрили це, я чекав, що всі скажуть, ну, от ви ще подкинули, да? І тут виходить Ілан Шор, а там було чимало грошей. Якщо я не помиляюся, коли порахували, то 4 з чимось мільйони лей, це десь 200 тисяч доларів, але це типу на один мітинг. І тут виходить з заявою, з відео, цей Ілан Шор і каже, да, це я для того, щоб роздавати ці гроші людям, які ходять на мої мітинги. Щиро, а що таке? А що таке, да? Тобто, ну, у нас це от в голові не укладається. Тобто, якщо десь затримують, що хтось роздає гроші майданарбайтерам, то всі кажуть, да ні, це там подкинули, це наші вороги. А він абсолютно щиро каже, да, я деньги роздаю, щоб люди ходили. І очевидно, що, ну, за сумою це насправді зовсім нічого було. І, ну, і знову ж таки, я вже згадав про те, що Ілан Шор, ну, сам брав участь у крадіжці мільярда, у нього там... Це, швидше за все, він не для себе це робив, але трошки крукам тоді приліпло, у нього гроші є, але зараз платить не він. І вже є журналістське розслідування, Rise MD, це крутий журналістський синдикат у Молдові, який, ну, власне, робить найгучніші розслідування, і вони довели за платіжками, за листуваннями зламаними і так далі, що це все проєкт ФСБ. І, власне, ФСБ координує мітинги Шора. Не здивований абсолютно. Ну, був у Кишиневі під час одного з таких мітингів, це було так прикольно, вони навіть не намагалися робити вигляд, що вони мітингують, вони просто якби працювали на камеру. На всіх мітингах там вони просто відпрацьовували сценарій, вони робили медійну таку штуку. Тобто там не було щирості мітингів взагалі. Ну, на той момент ще не було знайдено цих грошей, і Шор не зізнався в тому, що він їх роздає. Тепер вже відомо, що це, ну, просто платні мітинги, і йому це нормально. Повернемося до Додона. Так що? До Додона, да. Так. Так от. Раніше Додон і партія соціалістів Республіки Молдова, ПСРМ, була головною, як провідною силою Кремля. Да. Вони Додона, це Додон, ну, я не можу не повторити це, тому що хтось дивиться вперше, це прізвище, а не клікуха і не ругань. Ігор Додон – це колишній президент Молдови, який колись сказав, що Крим є фактично російським, після чого йому не подавали руки ніхто в Україні, ну от реально ніхто. З ним, ну, просто... потім Медведчук подавав. Ну так, да, можливо, да, коли вони перетиналися в Кремлі, тому що Додон ледь не жив у Кремлі час від часу, тобто єдина або одна з дуже небагатьох держав, де його приймали, це була Росія, він постійно туди їздив. Друга держава... Білорусь.
Білорусі, да, до речі, пару разів був. Окей, а тоді третя, знаєш яке? Третя держава, куди він зробив два візити аж. Венесуела. Ні. Іран. Тобто, так, Росія, Білорусь, Іран. Ух! І Дадон. І зараз Дадон сидить під домашнім арестом, але, ну, припустимо, могли злити його, але поставити все на його партію. Партія ж така проросійська, проросійська. І тут вони в соцпартії почали відчувати, що деньги закінчуються. Раніше їм, ну, умовно, Москва давала бабло, а тепер його немає. І, ну, спочатку там не могли зрозуміти, що таке. Точніше, бабло є, але за нього треба конкурувати. Ну, да. Ну, тобто їм не дають. І реально Кремль переорієнтував потоки на Шора. Нещодавно, кілька тижнів тому, може тижні два, делегація керівників соціалістів поїхала до Москви, типа, з вопросом: пасани, що таке? Ми готові, ми все, ми ж жалувалися. Вони пішли навіть на те, що керівники партії, там, Влад Батринч, там, хто ще був, забувся, ну, тобто, їхні бонзи, хто на свободі. Бо там, ну, насправді зараз справи не тільки щодо Додона, ну, та, і там є за що саджати багатьох. Вони приїхали і навіть провели прес-конференцію під прапором ЛНР. Чого раніше собі взагалі там не дозволяли. Бо, ну, от хотіли показатися, що ми за вас, ми все. І все одно, швидше за все, дуже схоже, що вони отримали відмову. І ця відмова з боку Кремля, схоже, що має ґрунт. Тому що на цих вихідних відбувся спарінг. Тобто, любіме, ну, дві жени русських, дві жени ФСБ. Хто, типа, хто любімій, ми маємо показати своєму босу, що ми можемо. Що? Кащенко. Да? І в суботу відбулися мітинги соцпартії. В Кишиневі вони навіть не проводили, не знаю, чесно кажучи, чому. Вони оголосили, що ми нарешті включаємося в мітинги. От скільки вже проходило від початку таких от хвилювань, скажімо, вуличних у Молдові, соцпартія все утримувалася від мітингів і казала: але одного дня ми вийдемо на вулиці. І от вони оголосили, ми виходимо. І ті пару сотень людей, які зібралися за них, це не сльози, а це така от повна дискредитація. Тобто, все, ми імпотенти. Крем, ФСБ, ми імпотенти. Не давайте нам більше грошей. І наступного дня Шор збирає своє. Можна багато говорити про те, що він там за гроші, що там хтось обдурений і так далі. Але він зібрав величезну вулицю. І плюс йому ще й допомогла поліція Молдови, коли вона перекрила рух. Всі так хоп-хоп-хоп скомпресувалися, і вийшла красива картинка. Та ще потовкалося. Ну, тобто, що не коли розтягнути такий мітинг, а коли от вони... І от всі побачили, що дійсно Шор може збирати людей. І я можу тільки уявити, як зараз вже на калькуляторі додає нуліки Шор собі. Ну, тобто він готується до того, що він зараз буде свергати Майю Санду. Окей, навіщо зараз Кремлю звергати Майю Санду? Ну, зараз дуже просто. Якщо умовно уявити, що зараз вдається провести дострокові вибори, то Санду програє з розгромним рахунком. Тому що вона на фоні кризи, світової кризи, ну, тобто війна в Україні, яка дуже сильно вплинула, обрізався експорт в Росії взагалі. Ну, це насправді класно. Молдова починає йти навіть економічно до Євросоюзу. Тобто з точки зору стратегічного, це добре для економіки Молдови. Бо той експорт, який йшов у Росію, ну, це був експорт, який ще й пов'язаний постійно з політичними поступками і так далі. Але він просто зараз обрізався, тому що, ну, все, ну, як, немає каналу експорту. Тобто в економіці погано. Плюс, дійсно, склалися дуже погані погодні умови. Це факт, це правда. І Санду тут не винувата. Останні пару років засухи, а потім взимку снігопади, які обламують дерева. Ну, тобто, в аграрній Молдові це капець-капець. І реально, ну, і плюс зараз подорожчання всього. Плюс зараз відключення, ну, чекаємо вже відключень електроенергії. Тут, до речі,
Нагадаєш, треба буде до цього повернутися, чи будуть відключення. І з газом невідомо що. А Молдова пам'ятає початок 90-х, коли вона взагалі сиділи без газу. От просто я пам'ятаю теж, коли ну, там, в ті часи звідти мав новини, або бувало приїжджав, і там, коли труби буржуйок стирчали із будинків багатоповерхівки. Тобто там було дуже погано все, і народ боїться в ті часи повертатися. Звичайні люди, які не розуміють, от це, що там Росія, де, вони будуть готові проголосувати за популістів і проти Майю Санди. Тому зараз для Санду категорично неприйнятно проводити вибори. І ну, найголовніше, що Санду відкрито йде проти Росії. Ну, от, дійсно, якщо на початку говорили про те, що вона нерішуча, це так, а зараз вона буде маневрувати. Да. Зараз вона відкрито йде. От днями у Молдові впала російська ракета, яку збили ЗСУ. Її збили ЗСУ, да. А я ще чекав, що якщо Молдова лишилася в кам'яному віці у сприйнятті всього, то вони ще скажуть опять там про дві сторони. Угу. Ні, ніфіга. Підтримка України була однозначна. Вони ані слова проти України. Винувата тільки Росія, вислали вперше за дуже тривалий час, вислали російського дипломата відразу, того ж дня. Тобто дуже жорстко. Плюс Санду починає давити росіян в пропаганді. Вона заборонила, ну для Молдови це взагалі розрив мозга. Для Молдови є дуже багато росні, роснявої ідеології, ватніків. Вони заборонили демонстрацію георгіївської стрічки, крім як на орденах на історичних якось там інсталяціях, і заборонили буковки ЗВ, ну, тобто демонстрація в підтримку російської агресії. Тобто вона щемить русню. Ну, для нас це ж хорошо, тобто це хороший президент. Повернемося до енергетики, наскільки там ситуація серйозна, і дійсно, чи може вона стати тим фактором, який звалить Санду? Щодо серйозності ситуації, я вважаю, що серйозна, але вони ще цього не відчули, тобто вона потенційно серйозна. Угу. І зараз, до речі, от дуже важливий момент, це, ну, це сміх і гріх, що називається. В Кишиневі навіть не тільки ті, хто отримують російські гроші, а й інші партії, які насправді теж хочуть включитися в цей кастинг проросійських, діють проти Санду. Мер Кишинева Іван Чубан оголосив, що він не буде виконувати рішення уряду і комісії з надзвичайних ситуацій про те, щоб зменшувати освітлення на вулицях. Тобто він проти економії електроенергії, про те, що в країні криза. І це, ну, це теж така трошки розриваюча мозок ситуація. Тобто проти Майи Санду грають багато хто. На жаль. Ну, така реальність. Плюс мені видається, що суспільство Молдови не дуже готове економити. Я бачив графіки економії, бо ну, минулий тиждень у них було теж вже погано. Їм порізали газ там, 30%, там вже почалися проблеми з електрикою. А, і найголовніше, Україна зупинила постачання своєї електрики, ну, з очевидних причин, і у них утворився дефіцит. Вони закликали населення як тільки можна економити, і економія склала ну, менше 10% точно, щось там відсотків 8. Тобто населення не готове поступатися своїми якимись вигодами, з комфортом заради того, щоб врятувати країну. Ну, поки що. Тому я боюся, що буде боляче власне сприймати те, що відключення почнуться. Чи звалиться Санду? Це складне питання. Це справді дуже складне питання. Воно залежить ще і від того, що буде відбуватися навколо. Тому що ну, я чекаю, що згодом можуть взагалі газ обрізати. Ну, це теж можливо. І від того, чи зможемо Україна допомагати Молдові? Ну, можливо, ми з часом зможемо електрикою допомагати. Від того, ну, нам, до речі, от я підкреслю, нам самим важливо, щоб Молдова стоїла, щоб Санду стоїла. Ну, мати там Шорівців, Чебана чи полуживого Додона,
замість людини, яка забороняє колорадські стрічки і виганяє росіян, ну нам, мабуть, да, не вигідно. Тому допомагати треба, але поки у нас така криза, ми не можемо. Тобто від дуже багато чого залежить. І, звичайно, залежить від того, який буде клімат цієї зими. Це ми не передбачимо. Ну що ж, ми будемо слідкувати за подіями і не лише в Молдові. І нагадаємо вам, що треба підписатися на наш канал, щоб побачити це. І що стосується Молдови. Днями вийде відео, де ми покажемо, що робити із Придністров'ям. Для того, щоб цей гнойний наріст на карті поруч з Україною просто не те, що припинив існування, а приєднався. Вилікувався. Да, вилікувався і став частиною єдиної Молдови. Тож залишайтеся з нами. Буде цікаво.